Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман, і сьогодні ми говоримо про те, що під час карантину можуть робити роботодавці або співробітники компанії. Чи платити гроші співробітникам, чи не платити. Про це нам розкажуть Віталіна Серебрянська, юристка, адвокатка правозахисної групи «Січ». Вітаю вас! Вітаю. Доброго дня ще раз. Розкажіть, будь ласка, от зараз в Кабмін оголосив карантин для всієї країни. Більшість компаній, не знаю, виробництв скоротили або робочі дні, або взагалі відправили людей на роботу. На що, що має право робити власник компанії або директор компанії під час карантину зі своїми співробітниками? По заробітній платі, будь ласка, по вихідним дням або по відпусткам, ну як що, що з правової точки зору? За законодавством України, а саме за частину 3 статті 113 Кодексу законів України про працю, карантин слід кваліфікувати як ніщо інше, як простій. І під час простою за працівником залишається його робоче місце і середня заробітна плата зберігається. Те, що наразі дуже поширеним стало те, що роботодавці відправляють у відпустки. Відпустки можливі насправді, і за законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів, спрямованих на запобігання виникненню та поширенню коронавірусної хвороби, ці відпустки врегулювали. Раніше на відпустку неоплачувану, наприклад, яка зараз стала поширеною, давалося лише 15 днів на рік цієї відпустки. Зараз Верховною Радою і новим законом врегульовано те, що під час карантину працівник може взяти неоплачувану відпустку на невизначений термін, ну, під час карантину, звісно. Крім того, ця неоплачувана відпустка надається в обов'язковому порядку за Кодексом України, Кодексом законів про працю, за статтею 25. На цю відпустку в обов'язковому порядку мають право батьки або вихователі, або опікуни дитини, що не досягла 14 років. Роботодавець може надати таку відпустку, але відпустка – це є правом, а не обов'язком працівника. Відпустка надається за заявою та за ініціативою працівника, а не роботодавця. Роботодавець в примусовому порядку у відпустку відправити не може. В оплачувану, у неоплачувану, у будь-яку відпустку роботодавець за власною ініціативою працівника відправити не може, бо це є порушенням законів України, і Держпраці, і Мінсоцполітики наголошують на тому, що це грубе порушення прав працівників і законодавства України про працю. Але дивіться, я вас переб'ю, вибачте, будь ласка. Адже от та ситуація, яка склалася сьогодні в країні, це форс-мажор. Ну от, як на мене, не знаю, ніхто ж не очікував. Це ж не те, що там наступна там прийшла там економічна криза, да, яку там можна було спрогнозувати якось, і це не залежить від людей, да, це залежить від яких там керівників там країн і якихось процесів політичних. Це форс-мажор. Чи ну не будуть якось відшкодовувати, наприклад, чи мають право відшкодовувати, чи зобов'язані відшкодовувати якісь кошти виробництвам, підприємствам і робітникам? Ну, насправді карантин визнано форс-мажорною обставиною тільки в одному законодавчому акті. Цей законодавчий акт не регулює відносини між працівником та роботодавцем. І крім того, форс-мажор не є обставиною, яка виключає виконання зобов'язання. Зобов'язання мають виконуватися і по договорам про надання послуг, і по трудовим договорам. Форс-мажорні обставини можуть тільки виключити сплату штрафних санкцій, нарахування штрафних санкцій під час карантину, який визнано за одним законодавчим лише актом форс-мажорною обставиною. Як
як роботодавцям можна вийти з цієї ситуації, щоб не зупиняти роботу і вийти з карантину з найменшими втратами, так би мовити. А насправді законодавство України і нові законодавчі акти, що пов'язані з запобіганням коронавірусу, передбачають дистанційну форму роботи. Але дистанційну форму роботи може ввести роботодавець за власною ініціативою. Ніхто не зобов'язує підприємства, організації вводити дистанційну форму роботи, однак законодавчо таке право підприємцям і організаціям надається. Крім того, в Україні положенням номер 275 регулюється надомна праця. Про надомну працю заключається договір у письмовій формі обов'язково. В цьому договорі мають бути враховані і описані всі умови оплати праці, і також умови об'єму праці, яку має виконати працівник. Цей законодавчий акт, цей нормативний акт був прийнятий ще у 1981 році, і він діє досі, однак мало хто знає, що можна скористатися таким правом і працювати на дому. Щоб скористатися таким правом, працівнику, який вже наразі з яким укладено трудовий договір, працівник може звернутися до керівника підприємства, організації, де він працює, з заявою про те, що він бажає виконувати роботу на дому. Потім підприємець, керівник організації виносить наказ свій про те, що працівнику дозволено працювати на дому, і ця робота має бути оплачена в тому об'ємі, в якому вона виконана, по суті. Крім того, передбачена також законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, спрямованих на запобігання виникнення та поширення коронавірусної інфекції. Рішення про те, що працівник може виконувати свою роботу не тільки вдома, але й в офісі, але графік може бути встановлений гнучкий у такому випадку. І гнучкий графік встановлюється безпосередньо керівником, керівництвом підприємства, але варто зазначити, що на такі рішення можуть впливати профспілкові організації, які існують майже на кожному підприємстві і майже в кожній організації. І діяти більш ефективно варто саме через профспілкові організації, адже за законодавством України профспілкові організації мають право впливати на формування робочого часу і встановлення робочих годин для працівників. І відповідно оплата праці буде зберігається, і нічого не змінюється. Добре, розкажіть, чи вже півтора тижні, здається, карантин, чи були якісь звернення там до вас щодо порушень прав працівників, раптом? До нас таких звернень ще не надходило, але слідкуючи за ситуацією, існують звернення у приватному, так би мовити, порядку, коли організації приватні, підприємства приватні, що надають послуги в тій чи іншій сфері, наприклад, освіти чи відпочинку, вони відмовляються виконувати свої зобов'язання за договорами. Вони не оформлюють своїх працівників за трудовими договорами, однак договори про надання послуг, вони існують, і ці послуги мають бути виконані, і тим паче, якщо вони вже оплачені. Якщо в такому випадку, якщо відмовляються надавачі послуги надавати такі послуги, то здобувач освіти, наприклад, в приватному навчальному закладі, має вимагати повернення цих коштів у повному розмірі, за основним зобов'язанням, не враховуючи штрафних санкцій, наприклад. Це стало таким поширеним випадком. Крім того, відомі випадки, коли з тих же навчальних закладів звільняють працівників обслуговуючої сфери, наприклад, кухарів, прибиральниць, так.
ці звільнення є незаконними. І якщо такі ситуації виникають, ви можете звернутися за допомогою і до нас, в тому числі і до інших правозахисників за відновленням порушених прав. Це тоді, що подається якийсь позов до суду, да, чи як це відбувається? Дивіться, відстояти свої права можна і в позасудовому порядку, і в судовому порядку. В позасудовому порядку відстояти свої права можна за допомогою звернень до Держпраці, до Міністерства соціальної політики, а в судовому порядку, так, звісно, подається позов, такі справи розглядаються, суди працюють, і ми можемо допомагати людям, в тому числі з відстоянням своїх прав, захистом своїх прав у судовому порядку. Ну, крім того, варто зазначити, що якщо працівник прийняв рішення залишатися на карантин вдома, то він має своє таке рішення аргументувати з боку організації. Якщо це не буде підкріплено якимись документами, наприклад, наказом керівника організації або заявою працівника про бажання працювати вдома, то, на жаль, деякі роботодавці зможуть кваліфікувати це як прогул звичайний і звільнити працівника за прогул. А така аргументація, як «боюсь», підходить? Така аргументація, на жаль, не підходить, тому що якщо ви боїтесь, ви маєте, знову ж таки, право звернутися до керівника підприємства або до управління Держпраці і, ну, скористатися своїми законними правами, і це буде більш правильно з законодавчої точки зору, ну, навіть якщо ви боїтесь. Отже, коротенько, отак можна по тезах, да, по пунктах, що працівник, от зараз працівнику говорить, все, від завтра ти працюєш вдома. На що він може розраховувати, отак от підсумовуючи все те, що ми сказали, і за що йому боротися, якщо його права порушують? Де його права можуть порушити? Якщо працівнику кажуть, що він працює вдома, то потрібен документ, який підтверджує дозвіл на те, що працівник залишається працювати вдома. Це може бути наказ керівника підприємства або договір про надомну працю, або рішення про дистанційну форму праці. Крім того, якщо працівник залишається вдома, за ним працює надомно, і це закріплено в наказі або договорі, за ним залишаються всі ті права, які були і до того, як він почав працювати на дому. Тобто законодавчо врегульовано всі соціальні гарантії, правові гарантії працівників, і працівники є захищеними у такому випадку. Якщо підприємства відправляються у відпустку примусово, вони не мають права це робити, і за це передбачені штрафні санкції для підприємств. Відпустка – це право, а не обов'язок працівника. І це також варто пам'ятати. Якщо люди хочуть отримати відпустку неоплачувану, наприклад, вони мають звернутися із заявою до керівника підприємства про надання такої відпустки. Ну, якось так. Дякую вам за те, що ви дали нам такі цінні поради нашим телеглядачам. А шановні глядачі, відстоюйте свої права завжди і всюди, навіть під час вірусів, епідемій і всіляких негараздів. Адже ваше право на працю, ваше право на оплату цієї праці ніхто у вас ніколи не відбере. Навіть різні там катаклізми. Ходіть здорові, будьте обізнані і дякую вам за те, що ви допомагайте людям відстоювати свої права. З вами була Наталія Гейман. Не перемикайте телеканал «Відкритий». Побачимось.